Ірину Фаріон застрелили тоді, коли вона після запису програми для Ютубу вийшла і чекала на таксі. Вона хотіла поїхати до дітей та онуків, а сьогодні вже їхати на море відпочити. Каже, нарешті поробила всі справи і тепер кілька днів хочу відпочити. Цьому вбивству передувала компанія цькування, які розгорнули багато хто в Україні проти неї. Вигнання з роботи, з Львівської політехніки, де вона має професуру. Неправедна інстанція першого суду, який відмовився поновити її на посаді. Дяка Богові, що друга інстанція таки це зробила. І от тепер вбивство. Хто її вбив? Москва або божевільний? Ми не можемо виключати, що божевільний, якщо в президента Сполучених Штатів стріляє якийсь дурень. Дурень міг теоретично вистрілити і в Ірину Фаріон. Він багато разів прочитав в інтернеті ваші вислови про те, що вона насправді агент ФСБ, що вона колишня комуністка, що вона навмисне щось там порочить. Він, звісно, прочитав вислови української ліберальної інтелігенції про те, що вона негідна людина, бо українську мову любить більше, ніж європейські гомосексуальні вартості, що вона підступно бажає, щоб українці розмовляли українською мовою. І звісно, що саме ця її рішуча позиція на захист української мови і в тилу, і в Збройних силах вигідна Москві. Згадайте, що вся ця хвиля ненависті до Фаріон була тривалою і масовою. Хто тільки не плюнув в неї від керівництва рідної львівської політехніки, молодих маніхейчиків, які влаштовували проти неї мітинги, до оцього колишнього очільника Інституту національної пам'яті, купи журналістів, українсько-правдистів і іншої наволочі, всі, які її пред'являли. Я хочу, щоб ви розуміли, що ви значною мірою сприяли цьому вбивству. Вірніше, не так. Ви допомагали її вбити. Втім, більш вирогідно, що все ж таки це Москва і стріляв московський агент. Бо людина, яку Москва змогла належним чином обробити. На момент, коли я записую цю програму, його ще не спіймали. Взагалі, якби просто божевільний, то швидше всього виловили одразу. Оця система «Безпечне місто», оце все вичислення по соті, його мобільника і все таке інше, мало би цьому сприяти. Дрібних правопорушників ловлять одразу, навіть їх вони попадають в камери. Вчора наші хлопці, близькі до братства, просто розмалювали музей Булгакова в Києві. Їх виловили одразу. Одразу затримали. Тому що ви розумієте, що поліція в Києві московицькі вартості охороняє значно з більшим натхненням, ніж львівська поліція оберігає життя чи пам'ять уже захисниці української мови. Але тим не менше вона могла би і пошевелитися, і мабуть таки все-таки пошевелилася. Там є ще і СБУ, якому треба відмитися, бо кримінальна справа проти Фаріон продовжується і зараз. Але поки що вони нікого не впіймали. І це означає, що або досвідчений агент, або людина отримала добрі інструкції від своїх московських кураторів. Для Москви це була дуже вигідна ціль. По-перше, легка. Вона не береглася, вона навіть не їздила на автівці, і можна було перестріти в будь-якому місті, підійти до неї, заговорити і вистрілити. Вона була яскравою фігурою, яку всі знали. І зараз українське суспільство теоретично мало би теж колотися і звинувачувати одне одного. От як я зараз звинувачую вас.
інтелігентики. І, звісно, хто був зацікавлений у вбивстві Фаріон, так хоче нам показати Москва. Ну, як третя штурмова, сама собою, яка вилила на неї діжку лайна. І те саме СБУ, яке вело проти неї кримінальну справу. Ну, крім всього іншого, вона не так, щоб сильно любила президента. Президент зацікавлений. Міністр освіти, звісно ж, зацікавлений був в смерті Фаріон. Так це хоче показати Москва. Ну, от вони там всі або скопом, або хтось із них і замовили це вбивство. Давайте ви, українці, тепер рвіть одне одного. Це дуже вигідна подача для Москви. У кожного Кучми має бути свій Гонгадзе. Ну, тепер уже і у Зеленського є своя Ірина Фаріон. Так Москва формує порядок денний в Україні, і їй це вдається. Окрім того, хороший бонус – знищити захисницю української мови, полум'яну захисницю української мови, жінку-борця і українську літераторку. Так тяглість традиції. Скількох українських письменників і літераторів знищила Москва? Вона продовжує це робити. Бо дуже чітко бачить, що часто український письменник є більш небезпечним, ніж український генерал. Так. Ірина Фаріон захищала українську мову і українські національні вартості різко і рішуче. А ви хотіли, щоб це не була боротьба, щоб це був балет? Так от, якщо чогось і можна досягнути в цьому житті, так це боротьбою. А балетом можна тільки розважитися. У нас тут забагато українчиків, які відстоюють українське в манірі балету, так, щоб нікого не приведи Господи не образити, так, щоб жодний рускоязичний не насупився. Але я знаю безліч людей, яких до української мови і до захисту української мови та ідентичності спонукала Ірина Фаріон. Згадайте, як широкі маси ідіотів, особливо тих, які ніколи не були на фронті, кричали 60-річній жінці, а чому ти не на фронті? Якось виявляється, вона таки була на фронті. Вона займалася смертельно небезпечною справою – захистом української мови. І як багато тих, хто на фронті, вона здобула вічне життя в бою. Вона була українка і християнка. Господи, прийми її душу в царстві своєму.